що ж недовго вам довелося чекати наших гостей. Віктор Янцу, лідер гурту «Рокаш» у нас в студії із представленням свого лірик-відео на пісню «Олена». Доброго ранку, кажемо вам і доброго вам, Віктор. Доброго ранку. Раді вас бачити, раді, що завжди приходите з музичними новинками, раді слухати їх, дивитися відео. Ну і, я думаю, глядачі наші також в захваті. Розкажіть, будь ласка, про пісню «Олена». Як писали, взагалі, що наштовхнуло, про що вона? Ну, пісня «Олена» – це одна з пісень з циклу про імена. У нас така фішка в гурті «Рокаш» – писати про імена. У нас є пісня про Оксану, про Катерину, є, про Марічку. Про Юрика. Ну, так. Ось. І тут пісня «Олена», вона була написана досить давно, десь в 2014 році вона вже була презентована. Але якось вона на той час нам звалася занадто попсовою. І якось нам не хотілося її записувати, тому що ми тоді грали такий більш рок, там, скажімо так, важке було звучання. Але все-таки ми дозріли до цього. Ми її записали у Віталія Телезіна у Києві на студії. Причому теж так було, що він... Ми трошки вагалися, чи писати її, чи не писати, але Віталій Телезін має дружину Олену і каже, мені це подобається, ця пісня, тому буду писати цю пісню. А каже, якщо не хоче, то хоча б мені там демку запиши, і я її буду слухати. Ну, і туди ми вирішили вже цю пісню записати, ми її записали, але думали, ну, що з нею робити. І от позавчора він нам прислав готову версію цієї пісні, і ми буквально на такому ентузіазмі, тобто послухали, за 2 хвилини вирішили, що ми йдемо знімати. За 10 хвилин підібрали мені образ, поїхали в село Кіндерешово, тут біля гіду, піднялися на гору і швидко це відео зняли. Круто. От ви сказали про те, що кілька років тому було більш таке важке звучання гурту. А що змінилося? І чому ви от якось дозріли до цієї пісні? Ну, нам рекомендують трошки, скажімо так, попсовіше звучати. Продюсери відомі, які мешкають в місті Київ. І, звичайно, ми отримуємо і багато негативних відгуків. Пишуть, що «Рокаш» попсився, попса, але для того, щоб здобути ширшу аудиторію, ми повинні звучати трошки легше. Форматно, так? Щоб більше було. Так. Класно. Добре, тоді розкажіть, про що у пісні співається, яка тематика? Ну, хлопець згадує про те, що колись любив Олену. Дуже цікаво і оригінально. А от що саме ви, що ви хотіли донести, окрім того, окрім сюжетної лінії, що хлопець кохав колись Олену? Ну, насправді це є текст, мішаний з народної творчості, запозичений, і вже авторський є приспів. Бо було так зроблено, щоб первопочатком було «Олено Езерйов». Легень мирить за тобою. Ну, було незрозуміло, про що то Езерйов, це те, що раз так, по-угорськи, так? І потім ми змінили «Олено, про любов, заспіваємо з тобою». І це хотілося донести, що є вічні цінності, це любов, тому найкраще то співати про кохання, про нічого нема. Так, бачу, от вчора буквально відео 14 годин тому було опубліковано на Ютубі і вже має понад 1500 переглядів. Думаю, відгуків також чимало є. Маємо також це відео в наявності, тож давайте подивимося, послухаємо, ну, а після чого знову повернемося до розмови з Віктором Янцо, фронтмен, лідер гурту «Рокаш». Постелила,
Доброго ранку знову ми з вами. І нагадуємо, що у нас у гостях лідер гурту «Рокаш» Віктор Янцо. І говоримо про його лірик-відео на пісню «Олено». Доброго ранку ще раз. Ну і от дуже цікаво те, що сам кліп відзнявся не на якісь професійні камери, не з купою операторів, не з величезною командою, а просто на звичайний телефон, на звичайнісіньку камеру. Розкажіть, як вдалося отак класно, якісно передати цю пісню? Хто старався над цим, зокрема? Ну, знімала кліп Ірина Янцова, вона вже є адміністратором гурту «Рокаш», монтувала також вона це. Це перший досвід знімати лірик-відео, скажімо так, в такої якості. Тому вона постійно знімала, каже, ну я, напевно, погано знімаю, все трясеться. Але зараз техніка дійшла до того, що є стабілізатори, програми різні. І, в принципі, якість телефонів зараз настільки висока, що можна спокійно знімати. В принципі, є в світі приклади, де знімають мобільні телефони. Так, зараз дуже поширена практика. От цікаво, як взагалі відбувався цей процес? Розкажіть більше. Ну, дуже гарна погода. Золота осінь починається. Це гріх було не піти, це все зловити, тому що це зараз на часі у всіх. Угу. Золота осінь. Досить погано є, коли людина знімає кліп літом, довго монтує, а випускає його зимою, наприклад, і там вже не дивиться, або навпаки, зимні кліпи випускають літом. Тому треба дуже швидко все робити, оскільки зараз така погода, тобто вона дуже актуальна є, це відео. Ви думали про те, що глядачів може от якось стурбувати, оце ж саме на телефон і так далі, що можливо якось не дуже професійно так підійшли до зняття лірик-відео? І чи взагалі, як ви думаєте, знають різницю ваші слухачі між лірик-відео і між повноцінним кліпом? Ну, є в коментарях таке, для чого ви зіпсували кліп титрами. Кажемо, це лірик-відео. Лірик-відео робиться для того, артист перед тим, як знімати повноцінний кліп, випробовує пісню. І дуже часто є таке, що просто йде текст без відео. А є таке, що є якесь мінімальне відео і ставиться текст. Це більше презентація синглу. А вже потім, коли ми бачимо, що воно все йде добре, то вже починається зніматися повноцінний кліп. Ми також плануємо на цю пісню зняти ще повноцінний кліп. От щось подібне саме буде зображено в кліпі? Ні, я думаю, що воно треба кардинально інакше все робити буде. Ну, взагалі, вам от зі сторони оцінити свою роботу, старання адміністратора гурту, ваша оцінка цьому відео? Цвітокор на всі 5 балів, як то кажуть. Оця докорекція дуже важлива, тому що я дивився те, що було в оригіналі на телефоні, воно трошки так. А зробилося якесь це цвітокорекція, воно зразу дало такої кіношності трошки. І не скажеш, що то телефон. Розкажіть, яке значення надаєте саме відеороботі, бо знаю, що ви багато працюєте над звучанням, над аудіороботою, а наскільки важливо випускати справді якісні кліпи і взагалі відео знімати на пісні? Ну, я якщо б сказав, що пісня не йде без відеокліпу, то я помилився, тому що у нас є прекрасний приклад гурт «Казка», яка має там лише просто пісня плакала і відео не знімали. Воно набрало. Ні, воно вже є. Але відео вже набрало мільйони і без того. Так, і інші там Сергій Бабкін також, де би я без відео і пісня пішла. Але все-таки ми бачимо, що, як то кажуть, якщо є, повинен бути хіт однозначно. Якщо пісня погана, можете знімати будь-яке круте відео, воно не піде. Якщо хіт, то хіт сам себе буде просувати. Але якщо він ще підкріплене відео, то це добре. А знаємо, що тепер на каналі гурту «Рокаш» у Ютубі є не тільки кліпи, не тільки лірик-відео, а ще практикуєте влоги. Зокрема, бачу один із останніх, це з Канади. Розкажіть, будь ласка, що там робили? Нас запросили на фестиваль в Торонто. Ми вже 4 роки тому назад не були в Канаді, це вже другий раз ми в Канаді. Це нам було дуже приємно, що ми були хедлайнерами на цьому фестивалі, тому що це один з найбільших фестивалів в Канаді, який підтримується не діаспора, а саме уряд Канади організовує цей фестиваль. Там навіть прем'єр-міністр Канади був на цьому фестивалі. І було це надзвичайно було приємно і маса вражень. Але знаєш, там такий нюанс в Канаді, що
ти прилітаєш, часовий пояс, і ти ходиш як в тумані, і для тебе таке все полусні в касті. Тобто дуже важко було адаптуватися. І лише ми носили адаптуватися, вже зразу поверталися додому, і знову потім тиждень тут відходили від того всього. От як вас сприйняла канадська публіка, і взагалі який був відсоток українських, наших українців, і от саме місцевих жителів на концерті? Ну, в Канаді 10% населення Торонто – це і українці. Uh-huh. Тобто ви українську мову на вулиці почуєте обов'язково. Це я даю гарантію. Кожен десятий перехожий буде розуміти українську мову, їх там дуже багато. Наступна діаспора – це китайська діаспора. Uh-huh. І тому на фестивалі було саме українці, і як не дивно, було багато китайців. І як взагалі відреагували? Сподобалося? Добре, звичайно. Нам дуже приємно, що люди підтримували нас. Це надзвичайно приємно. Але я просто повторюю, що знаєте, дуже часто артисти кажуть, ми виступаємо там в Європі, там нас слухають люди, але насправді основна аудиторія українських, скажімо, музикантів – це діаспора. Mm-hmm. Тому хотілося б, звичайно, зробити такий продукт, який не був би пов'язаний з мовою, щоб людина, не розуміючи мови, сприймала то все, mm-hmm. щоб, звичайно, сприймали там американці, там, скажімо, не українського походження, але mm-hmm. поки що так. Як от сприймають композиції? Адже от в піснях гурту «Рукаш» і закарпатський десь діалект є присутній. Чи mm-hmm. розуміють, чи підспівують, підтанцьовують? Та це, з одної сторони, це добре, і вони підтанцьовують, так слухають. А з другої сторони, це для нас великий стопор, тому що ми вибрали ту нішу досить вузьку. Не формат, і нам багато маємо стикаємося з тим, що говорять, що ми не розуміємо, про що ви співаєте. Це не є формат. Українізуйтеся. Ну, а з іншої сторони, ми тоді втратимо ту аудиторію, котру вже здобули, котра саме за нас цінить за це, скажімо, русинську бесіду, як ми це називаємо. Але часто кажучи, що нам приходиться трошки українізувати вже себе, щоб розширяти аудиторію. Угу. От, чесно кажучи, мені здавалося б, що коли ви виходите на всеукраїнський рівень, то за межами Закарпаття мали б якось цікавіше ставитися до вас, мали б якось більше слухати, оскільки на Закарпатті ми вже всі звикли до цього діалекту, ми знаємо, про що там співають, а за межами області ще про це не чули. Як часто от саме за межами Закарпаття до вас підходять ваші шанувальники і кажуть, ну круто, цікаво, класно. Знаємо, що не тільки на Закарпатті у вас концерти, зокрема по Україні, у Львові, так. Різноманітні фестивалі. Розкажіть про це. Ну, звичайно, є у нас досить вузька аудиторія, але та аудиторія, яка до нас ходить, вона дуже вірна аудиторія. Це з усієї України можна зустріти людей, але вони кажуть, ми не розуміємо, про що ви співаєте, ми то сприймаємо якісь заклинання, якісь там. Але нам подобається, ну, це я повторююся, що це нам трошки заважає, звичайно, просувати свою творчість. Рік, от вже майже завершується вже осінь, зима. Що встигли зробити за цей період? Кліпи, пісні і що ще є, можливо, в планах до кінця цього року? Ну, цього року у нас 10 років гурту. Круто, круто. І ми будемо планувати ряд концертів. Хай глядачі слідкують за нашими соцмережами, там всі анонси є. І тому для нас це певний рік підсумку. От у мене ще одне запитання виникло. Ви кажете 10 років. Як взагалі гурт «Рукаш» за ці 10 років змінювався? У нас дуже багато змін в складі було. Тобто досить того всього важко було, звичайно. Ми переходили через багато, скажімо так, непорозумінь у колективі. Але якщо брати 10 років, то перші 5 років це була просто підготовка до того, що ми почали вже концертувати. Тобто перші 5 років це взагалі було таке, що ну, дуже багато гуртів здаються і нічого не робить. Тобто то треба було переломити цей період 5 років, він пройшов, і тоді вже з'явилися концерти, якась стабільність. Зараз гурт «Рукаш» працює стабільно, є можливість з цього жити і займатися улюбленою справою. Супер, класно. Ну і повертаючись до пісні «Олено», які робите ставки? Як думаєте, стане хітом чи ні? Ну, так я спонтанно все думаєш колись, що пісня так зробив, так хоч як то кажуть, бо треба було зробити, а у нас є хітом. А є таке, що сидиш, робиш, то не йде воно. Але можу сказати, що ми записували її у Італія Телезіна в Києві, де пишеться гурт «Океанельзи», круто. На цій студії, і ця студія
Вони так є, що вони вибирають, яку пісню не хочуть писати. Тобто, якщо вони не відчувають, що це може бути хітово, вони її не записують. Тобто просто так не прийдеш і не скажеш, я хочу записати пісню, зробіть це, будь ласка. Так, я думаю, це прочизує. Що ж, дякуємо вам за таку цікаву розмову. Ми закликаємо наших глядачів ходити якомога частіше на концерти наших українських закарпатських гуртів і слухати нашу музику. Так, а вам, Віктор, бажаємо ще не один рік проспівати на сцені, навіть не один десяток років, радувати своїх шанувальників, своїх саме фанатів. А ми з вами зустрінемось неодноразово, я впевнений в цьому, ще з багатьма презентаціями відеоробіт на нашому телеканалі. Відеорозмову, до речі, можете переглянути на нашій сторінці в Ютубі, називається телекомпанія М-Студія, якщо раптом щось пропустили. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.